м'яса хотіла купити, чоловікам і дітям вечерю зварити. Та ціни ж такі, що не можна видержати. Ну куди воно годиться по 40 гривень за кілограм? А ще й на Юлю брешуть, що при ній криза була. Та яка при ній була криза, якщо я по 20 гривень вирізку брала на базарі? А тепер що? Стабільність. Хай його жінка візьміть його стабільність та й зварить йому борща. Треба Юлю вернути, щоб знову спекулянтів порозганяла. Зробила тоді, зробить зараз.